знають американці про російську агресію проти України? Я маю на увазі неофіційний Вашингтон, який дуже добре обізнаний у наших справах і уважно стежить за всіма пересуваннями російських військ, а рядових жителів Америки. Спробуємо довідатися. Так і формулюю запитання. Що ви знаєте про російсько-українську війну? О, так, це жахливо. Той факт, що вони захопили Крим, жахливий. І те, що вони роблять зараз, тягуючи війська на українському кордоні, теж жахливо. Путін поводиться безконтрольно. Crimean War? Yeah, sure. Sure, I heard about it. Yeah. What do you know about that? Ви про війну в Криму, так? Звичайно, я чув про це. Я не знаю багато фактів. А ті, що я бачив у новинах, звучали не найприємнішим чином. Безумовно, схоже, що вони це захопили без дозволу. Так мені здається. Це все, що я можу сказати. З приводу агресії Росії проти України? Знаю, що Росія веде агресивні дії проти України. Це все імперіалістичні замашки, як завжди. Я за цим особливо не стежу. Але знаю, раніше було багато новин про Україну і про те, що там відбувається. І гадаю, чимало людей у США і Байден зі своїм сином мали стосунок до тих подій. І що люди Трампа і Росія мали якісь справи і хотіли залучити до цього Україну. А щодо війни між Росією та Україною, то я ніколи не стежив за цим, і ми, до речі, не маємо повної інформації. Yes, I did hear about that. I was a teenager. Так, я чув про це. Думаю, я був ще підлітком, коли це сталося. Чув, що Росія ніби як, не знаю, не те, що анексувала, а виділяла кошти певним регіонам України, певним людям з проросійськими настроями. А люди з проукраїнськими настроями протистояли їм. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи закінчилася ще війна. Думаю, мабуть, вони все ще воюють. Я поняття не маю. Я нічого не чув останнім часом про це, але гадаю, люди, які виступають за Україну, просто намагаються захистити свою державу. Росія хотіла робити те саме, що і США робили у В'єтнамі, коли надавали гроші в'єтнамцям. Знаєте, я зовсім не в курсі. Я дуже проста. Нічого не знаю про це. Я й голосувати не ходжу. Між ними є певний конфлікт. Я думаю, чула про це. Чула, що йде війна між Росією та Україною. Знаю небагато. Знаю, що Росія вторглася в Україну. І думаю, що Україна раніше була частиною Росії, а тепер ні. Це все, що я знаю. І думаю, що український народ заслуговує на свободу. О, я не знаю. Я справді не стежу за політикою. Саме тому я зареєстрована як незалежний виборець. Well, I know that the Russians are making aggressive moves against the Ukraine people. Я знаю, що росіяни вдаються до агресивних дій проти України та її народу. І їх необхідно зупинити. Змусити Путіна припинити ці дії. Але як це зробити, це вже складніше питання. Та важливо дотримуватися правил і покласти цьому край. Отже, у Нью-Йорку я опитав 10 чоловік, які трапилися мені на вулиці, в магазині, у кав'ярні і навіть у черзі на вакцинацію. Це люди різного віку, статі, раси та сексуальної орієнтації. Результати виявилися доволі несподіваними. У кращому сенсі цього слова. Принаймні для мене. 8 із 10 опитаних знають або бодай чули про війну. І всі оцінюють її саме як агресію Росії проти України. З вами був власний кореспондент Укрінформу у Нью-Йорку Володимир Ільченко. Побачимося ще. Yeah, the 14th.